страшно. Это когда вспоминаешь, дрожь берет, как это все начиналось. Все. Вначале думали, что внезапно, что сразу вроде наши войска двинуть и все, а не тут-то было. Літо 41-го, перші тижні війни. Радянське військо з катастрофічною швидкістю втрачає людей та військову техніку. Німці на сотні кілометрів вторглися на територію Союзу. Надія на швидку перемогу Червоної армії тане на очах. Найбільш боєздатна армія була втрачена. Це приблизно 900 тисяч людей за перші два тижні війни. І тоді пішов в армію призовник. Непідготовлений моральний стан. Звичайно, низький, німці пруть, не зрозуміло, що робити. За 4 роки війни загинуло близько 27 мільйонів радянських людей. Можна багато сперечатися про режими, стратегічні прорахунки та помилки вождів. Але на полі бою гинули звичайні люди. І якщо завтра війна, невідомо, як буде діяти кожен з нас. І чи зможемо ми захистити свою країну. Да содрогається земля. И поступает команда «Зарядить оружие, приготовиться к бою». Реально вот, чувствуешь момент напряжения, нервную дрожь. И тут же тебя одолевает мысль, как было тяжело нашим дедам. Так Ян Малюшин згадує свій перший досвід учасника історичної реконструкції. Каже, навіть із холостими патронами та піротехнічними трюками без ризику для життя війна – страшна річ. Когда на свою, например, батарею пикируют юнкерсы 87-е, которые почти до земли достают и сбрасывают бомбы. Ты уже волей-неволей где-то ищешь какое-то хоть маленькое укрытие, спрятаться от этого. И бежишь, и прочь. И то, вот, говоря о солдатах, иногда говорят, он прикрыл тілом своїм, сам погиб, командир офіцер. Цікаво, чи здатне нове покоління українців захистити свій дім. Наш консультант із легкістю перетворив сучасного хлопця Сергія на солдата радянської армії. Обмундирування представляло хлопчатобумажну рубаху, хлопчатобумажні шаровари. І поскольку боєць одет в ботинки, у нього на ногах присутствують обмотки, які захищали попадання в ботинок. Під час війни солдати могли тижнями не перевдягатися, йти десятки кілометрів пішки, тягнути на собі важкі речі та ще й відстрілюватися від ворога. Постільна приналежність, посуда, запас патрон, значить, на правому плечі винтовка, значить, вещовий мішок, шинель в скатку, противогаз, саперна лопата. От все це составляло. 32 кілограми – це наркомовський вес, так називаємо. Йшли 50-60 кілометрів в сутки. Нашого добровольця катувати не будемо. Завдання прості, для життя безпечні. Товариш солдат, організувати зв'язь на тому рубежі. Зв'язок був нестільниковий. Телефон вагою 4-5 кілограмів, плюс така ж легка катушка Ложай! З дротом. Бігти треба було швидко і непомітно, або повзти під кулями. Нашому бійцю навіть каска заважає. Усе незручне та незвичне. Утім, із завданням впорався. Просто робимо імітацію. Зв'язь встановлю. Кедр, кедр, відповідь. Поняв. Поняв. Молодець, боєць. Где-то так. Воювали не лише чоловіки. Спробувати себе в ролі санітарки погодилася молодий лікар Наталя. Форма личить, але тендітні плечі до грубої тканини не звикли. Сподівається, що для неї, як акушера, на полі бою роботи не знайдеться. Є військово зобов'язана, лейтенант запасу. А якщо навіть про таку думку в голову собі не запускаю, що може бути війна, і не збираюсь на війну. Наша санітарка із завданням упоралася на відмінно. Першу допомогу надає оперативно та професійно. Утім, під вагою пораненого бійця ледь не зламалася. Протрималася лише кілька метрів. Ситуація екстремальна. Це дуже тяжко, це дуже потрібна сильна фізична підготовка. Думаю, що це було дуже тяжко, що це дуже важка професія, дуже важка робота. І особливо дівчатам, я думаю, на війні було дуже тяжко.
На фронтах воювало майже 1,5 мільйона українських жінок. Вони робили те, що не завжди під силу навіть чоловікам. Так, як, скажімо, киянка Матрона Ноздрачова, кавалер 3 орденів слави. За один день вона оказала таку допомогу 70 бійцям, спасла не одну життя. І на евакопункті з одним раненим старшиною відбила атаку Гітлера. За військовими нормативами окоп для стрільби лежачий солдат мав викопати за 25 хвилин. Подивимось, за скільки часу впорається наш герой. Час пішов. Сергій – оператор, щодня тягає на собі близько 15 кілограмів техніки. Утім, з окопом доводиться повоювати. Навіть у піску, а не у твердій землі, як часто бувало в житті, за 10 хвилин зробив тільки чверть справи. Перевірити норматив не вдалося, завадила злива. Хоча в бою з неба міг не дощик накрапати, а бомби сипатися. Ой, дуже тяжко бігати в цьому всьому, копати. Коли копав окоп, дуже тяжко було. Міняв ліву-праву руку, але втомлюється рука швидко. А ще при тому потрібно стріляти мітко. Сучасні війни ведуться по-новому. Від людей залежить набагато менше. Війна буде вестися шляхом нанесення бомбоштурмових ударів, ракетних ударів на великих відстанях. І завдяки цим ударам будуть вражатися стратегічні об'єкти. Українське військо в занепаді. Проблема не в муштрі та в мужності солдатів. Техніка давня. Наразі геополітичне становище України дуже вигідне і дає час навести лад в армії. Стан українського війська погіршується на тлі зростання поступового армії країн-сусідів. І це не може не викликати стурбованість експертного середовища. Напевно, не треба щодня чекати війни, але варто пам'ятати загиблих, шанувати тих, хто лишився живим, і боронити кожен дім і кожне серце від будь-якої агресії. Ксенія Поважна, Вадим Тимофєєв, Андрій Папуша. Підсумки тижня.